Бульвар Данила Галицького – традиційне місце для зустрічі тернополян, місце для прогулянок з дітьми та відпочинку. Мешканці прилеглих вулиць розповідають, зараз тут візочками доводиться оминати великі ями на тротуарі та перестрибувати через калюжі. Не дуже. Гуляти, да, трошки ям забагато. Літом тут як нормально, наприклад, для мене, щоб погуляти з дитиною, але зимою, правда, трошки незручно. Погуляти з дітьми взагалі нема де, бо біля церкви, то що діти по тих клумбах бігають, а тут взагалі ні гірки, ні пісочка, ні, ну взагалі нічого. Коло домів все потрощено, поломано, і все, діти не мають куди дітися, отак бігають по дорогах і отаке. Я хочу, щоб тут був дитячий майданчик. Я хочу, щоб ми тут грались. Дитячий майданчик, бруківка та новий фонтан – так цього року зміниться бульвар Данила Галицького. Зараз, за словами міського голови, уже готова вся технічна документація. Фонтан, який був раніше на бульварі, відновлювати не будуть, а натомість збудують новий. Де збудовано новий фонтан, оскільки попередній не може функціонувати як фонтан, тому що це були споруди, яка використовувалася як для охолодження кінотеатру, тому там, де збудовано новий фонтан, буде збудований окремий місце відпочинку для дітей з батьками, це буде дитячий майданчик з спортивними спорудами, з дитячими спорудами. Бульвар Данила Галицького, як і раніше, прикрашатимуть клумби, але замість чотирьох їх буде три. Дитячий майданчик збудують замість останньої, четвертої клумби. Водограй планують спорудити мілки, аби він був безпечним для дітей. Будемо намагатися завершити роботу якомога швидше, але є об'єктивні чинники, це є фінансування. Ми вже на сьогоднішній день маємо 14 мільйонів гривень, які нам не профінансувало казначейство. Тому, звичайно, є затримки в проплаті, відповідно, є затримки в підрядників виконанні робіт. Але однозначно, що цього року крайній термін це буде, сподіваємося, до Дня міста, для того, щоб роботи повністю завершити, і вже тернополяни могли насолоджуватись прогулянками по оновленому бульвару.